2017. Вітаємо у святковій залі директора Всеукраїнського фестивалю Сурми Звитяги Володимира Степаніша. Юрко Антоняк. Дуже приємно, що така велика кількість курсантів вийшли вже десь так на фінальну стадію цих змагань фестивалю «Сурми Звитяг». Я був присутній на попередньому етапі, дуже сподобалося. І враховуючи те, що зараз це заключне змагання відбувається в самій музичній школі і всіх середніх шкіл, я думаю, що тут аура вам допоможе показати свої найкращі здібності, всі свої показати найчастіші ноти. І ми тримаємо за вас кулаки. Я сподіваюся, що всі ви вже підготувалися, вчителі вас підготували, ваші наставники. І сьогодні ми отримуємо переможців і будемо мати повітати і милуватися і радітися за вас. Дякую і успіхів вам всім! Це ви бачите в старших своїх друзів, на які концерти ви ходите і де ви дивитеся це. І це так само до всіх відноситься наших конкурсантів. Це ваш фестиваль, ви на нього йдете, ви виступаєте перед такими самими, як ви, і ви їх закликаєте не журитися, здобувати Україну. Бо це треба робити з усмішкою, це треба робити, значить, з позитивним настроєм, щоб вам повірили. Ну, а попри все, я дуже вам дякую, дуже гарний концерт, дуже задоволений. Дякую.